Теорію і практику розмежують. Якщо раніше в один день можна було здати обидва іспити, то зараз спочатку після теоретичної підготовки у автошколі іспит з теорії у сервісному центрі МВС. Причому діє екстериторіальний принцип, тобто можна обрати будь-який. За таким робочим місцем кандидат у водії присаджується, здає, має 20 хвилин, 20 питань на здачу теоретичного іспиту. Для здачі теорії записуються громадяни через електронний кабінет водія або у терміналі в стаціонарному сервісному центрі МВС. Формується заява, проплачується квитанція для здачі іспиту і, звісно, ми його направляємо на комп'ютер. На комп'ютер, тобто на теоретичний іспит, де вона здає теорію. Ну, простіше, тому що буде обмежений, не буде настільки обмежений час уже. Я думаю, що все рівно для кожного кандидата грає роль час. Це перше питання. Простіше будуть і правила, звісно ж, на Б-категорію там обмежений зараз варіант здачі, тому що не циклюються ті питання, які, допустимо, на більш відкриті категорії С, Б, Д, що там тільки, ну, намного простіше. За результатами заклад видає слухачу свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки, яке вважається дійсним протягом року з дня його видачі. Відомості про нього вносяться до єдиного державного реєстру МВС. Бере собі талончик на практичний іспит і приходить на конкретне місце на маршруті. З маршрутом, до речі, люди ознайомлюються або на сайті головного сервісного центру, де є наші маршрути, або у нас безпосередньо у сервісному центрі. Людина приходить на визначене місце на маршруті, показує талончик, що вона взяла на практичний іспит, і тоді її приймаю на практичний іспит. Зараз у зв'язку з воєнним станом маршрути були перероблені, оскільки не може бути, щоб на камеру потрапляла військова техніка і військові частини і так далі. Це буде на краще, тому що людина здасть теорію, вона підготується сугубо теорію, здає тут у нас теорію, якщо позитивно, і потім у неї є певний період, щоб практикуватися, оскільки це, ну, нові водії, це якби відповідальність велика. Успішно складений теоретичний іспит дійсний протягом року з дати його здачі. До практичної підготовки в закладі допускаються особи, які успішно склали теорію у обраному сервісному центрі. У свою чергу, до складання практичного іспиту у територіальному сервісному центрі МВС допускаються слухачі, які підтвердили практичні навички у навчальному закладі. За результатами успішного складання практичного іспиту видається свідоцтво в електронній формі, яке вноситься до єдиного держреєстру МВС та вважається дійсним протягом 2 років з дня його видачі. Буде вдосконалюватися, перевірятися. Я надіюся, що це ми зможемо підвищити якість послуг, які може надати територіальний сервісний центр. В певній мірі це підвищує контроль наглядом за навчальними організаціями. Ну, відповідно, якість підготовки тих громадян, які вийдуть завтра на шлях і, відповідно, будуть користуватися транспортними засобами. Спочатку теоретична підготовка в автошколі, іспит з теорії у сервісному центрі МВС, далі практична підготовка та внутрішній практичний іспит в автошколі, а потім практичний іспит у сервісному центрі МВС. Дані кроки для отримання посвідчення водія вже діятимуть з 24 липня 2022 року.